я ехал оттуда, начал поворачивать, в этот момент слышу удар, машина подпрыгивает, и полетела BMW сначала в бордюр, потом в столб, потом дальше. Примерно сколько была у него скорость? Ну, где-то 180, я так думаю. Вот это столб он сбил? Да. Ну, можете посмотреть, там арматуру перерубил. Водій легач покинув машину на місці ДТП, від медичної допомоги відмовився і пішов геть. Двоє потерпілих водіїв також відмовилися від допомоги лікарів. На місці працюють правоохоронці, обставини ДТП встановлює слідство. Я смотрю в окно. Їде ця машина, синя. Да. Потім різкий удар, полетіли всі от ці от запчасти. І він його розвернуло, і він ударився. В общем, вот так было. Признаки алкогольного опьянения есть. Окончательный результат будет уже дадут медики. Когда, а столб и дерево, да? Столб и дерево, да.